Жителька Миколаєва Анна Жарченко має 4 домашніх тварин. 3 котів дівчина підібрала на вулиці, собаку подарували друзі. На всеукраїнському марші вперше. Я веганка, я не їм жодних тварин, я не їм жодне, що пов'язане з тваринами, не ношу худро, не ношу шкіру і тому подібне. Тому я веду блог в інстаграмі про це, тому це для мене супер важливо підтримати тварин. Марш розпочався о 12:16. Стартували з вулиці Соборної. Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Єдине місто Харків – вбивця! Єдине місто Харків – вбивця! Миколаїв за гуманність! Миколаїв за гуманність! Геннадій Рубський прийшов на марш зі своєю домашньою улюбленицею Сонею. Їй 1 рік і 4 місяці. Чоловік знайшов її на вулиці. Тварина була побитою та в кліщах. Я вважаю, що мірило людяності – це в першу чергу наше відношення до тварин. І люди, які сьогодні відносяться до тварин, як до, вибачте, до нижчої раси якоїсь, такі люди мають сидіти в тюрмах. Проти жорстокості відносно тварин виступає миколаївська зоозахисниця Анна Куркуріна. Я за те, щоб у нас не було пересувних зоозвіринців. Я бачила, в якому вони стані. Я проти зоопарків, тому що я сама в них працювала. Те, через що я пройшла, я не хочу бачити страждання тварин. У мене 13 котів. 3 моїх, інші підібрані. Я не встигаю їх роздавати. Діти всі знають, що я підбираю кошенят і приносять. Я кажу, діти, я вас благаю, я не встигаю їх роздавати. Допомагайте мені. Всеукраїнський марш захисту тварин у Миколаєві проводять з 2017 року. Ми б хотіли, щоб хутрові ферми, які існують на території нашої країни, були призупинені і їх діяльність більше не продовжувалася на території нашої країни. Так само одним з пунктів вимог нашого маршу є це заборона евтаназії як методу регулювання чисельності в останньому місті, тому що решта міст вже в Україні долучилися до гуманних програм, і лише тільки місто Харків продовжує свою роботу у форматі безповоротного відлову. Завершальний пункт маршу – будівля Миколаївської міської ради. Там учасники акції поставили свої підписи із вимогою законодавчо заборонити роботу цирків із тваринами, контактних зоопарків, дельфінарів, хутряних ферм тощо. Зібрані підписи мають надіслати президенту Володимиру Зеленському. За інформацією організаторки заходу Олени Бардан, на марш прийшло близько 100 людей. Окрім Миколаєва, до маршу за права тварин приєдналося ще 29 міст України. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.